Тематичне свято «Хеллоуін» провели в Центрі дитячої та юнацької творчості. В країні позашкілля прививають вихованцям повагу і любов до українських традицій, а ще йдуть в ногу з часом. Одним із сучасних свят, які поміж розмаїття українських, що протягом року проходять в Центрі творчості, є те, що давно полюбило молоде покоління – це «Хеллоуін». Запозичене свято вже давно прижилося в країні позашкілля, бо святкують його багато років поспіль. І особливо полюбилося вихованцям, які в його очікуванні завзято, з радістю ретельно готують образи. Кольорова гамма – це ще одна традиційна особливість свята. Переважає в тематичному заході здебільшого чорний колір. Ці традиції свята взяли на озброєння вихованці, починаючи від оформлення зали, готуючи образи і завершили все це макіяжем. Хеллоуін – це ще й свято збору врожаю. Про це свідчить головний його атрибут – гарбуз, який цього дня в умілих руках набув страхітливого лику потойбічної істоти, застерігаючи, що боягузам тут не місце. Тематичний захід – гарна нагода побороти дитячі страхи, такі як темрява, моторошні звуки, тиша. Про які там страхи може бути мова, коли всі причепурилися і чекають на цікаві конкурси та розваги. А їх було вдосталь цього дня. Вихованці в довершених образах відгадували загадки, брали активну участь в конкурсах, де випробовували себе на спритність, кмітливість, загалом піднімали настрій і собі, і глядачам. Був і святковий стіл, і конкурс на солодку тематику. Свою креативність також направляли в потрібне русло, адже малювали на кульках страшні чи кумедні створіння, а ще створювали моторошних мумій. Переможці конкурсів отримали медалі. Цікаві забави динамічно змінювалися хореографічними номерами. Все свято супроводжувалося веселощами і гарним настроєм. Обирали короля і королеву вечора. За найкращі образи голосували в ході святкового дійства, а під завісу заходу, оголосивши результати, влаштували дискотеку, якою і завершили Хеллоуін.